Це капець. Ну, братан, ваш. Зустрінився за поворотом. Я ж вас теж пофоткаю. Я куплю собі фоторужьо. Типу, основна якась відповідь. Ні, вони хочуть зробити, типу, 30 днів, вважається 20 днів, якщо вони приїдуть. А якщо так, типу, 2 рази по 15. Ну, звичайно, все хотілося б вдома бути. Так, там із веселіше і... Ну, як веселіше? Не веселіше, там просто більш по-домашньому. А на даний момент просто є такий певний етап в нашій історії, нашої держави, що ми мусимо знаходитись зараз на даному етапі і на даний час історії, на даний день, на це свято тут. І тому, головне, як говориться, не падати духом і свято робити собі самому, так би мовити. А так, настрій святковий, звичайно. І кожен день вони літають, вони намагаються, я думаю, штурмувати зараз на даному етапі і на даному напрямку. І я думаю, для них, в принципі, це свято не важливе. Їм все рівно, чи це Великдень, чи це Новий рік, чи це є Різдво Христове. Їм просто поставили задачу і, можна сказати, в них свят немає.